якби ілюструючи Енеїду, весь час хотів туди вткнути сучасну Україну, сучасну йому Україну. Да? От, ну, якби, щоб в Енеїді Котляревського був не Еней, да? А був сучасний українець там, 60-х років. Тобто це було покоління, яке оцю Україну, да, занурювало в будь-який контекст. Якби контекст насичувало цим своїм відчуттям любові такої масованої, да, якоїсь такої хвилеподібної, да, такої, які не бачать того контексту, да, дають своє відчуття. Тільки би українське, тільки би побільше українське, тільки би побільше українськості, якби туди інкрустувати, така інкрустація українська. І це дійсно було в 60-ті роки, ну що вам казати, той же Параджанов, да, з Лепутовичем. Знову ж таки, в цьому просторі, да, люди, які брали Коцюбинського, да, і сучасну Україну, там, сучасний Гуцулів туди. Тобто це був такий час, це було таке покоління, коли ця інкрустація українського, вони хотіли якомога більше українського скрізь закласти. Да. От, тому ми вже живемо, напевне, з цією ревізією, да, цього такого масованого бажання скрізь побачити тільки українське. Наступна грамота панові Максиму Солодовнику за переклад збірки поезії Георга Гайдна. Нема? Пані Наталі Дьомовій за переклад збірки поезії Владислава Шендерського. Дякую за добрі слова, за відзнаку. В цілому цей інтерес виник, можливо, дещо спонтанно, як у літературознавця. У мене був досвід співпраці з колегами з Білорусі, і поступово виникало бажання замовитися в їхню літературу. І мені здавалося завжди, тепер я переконаний, що можливо, незважаючи на те, що, звичайно, доля білоруської мови, білоруської літератури дещо інакша, навіть ніж українською, безперечно. Все одно є певні позитивні і дуже виразні властивості цієї літератури, які могли б бути бажаними для українських поетів і есеїстів так само. Скажімо, та ж щира і відкрита самоіронія. Незважаючи на, можливо, якісь світоглядні тенденції, на режим, прямо кажучи, який притаманний цій державі, та відкритість, та позитивність, яка притаманна постмодерністу Вікторові Жигулю, скажімо, вона, по-моєму, не може не зачарувати перекладача, не підкупити його до подальшої роботи. Власне, можливо, теж стосується і Альгерда Бахаревича, якого мав приємність перекладати. Здавалося б, погляд автора з покоління 40-річних, фактично, ми добре знаємо есеїстику українських авторів того ж тієї генерації. Але це дещо інший ракурс, дещо грайливіший, хоча грайливості у нас теж не бракує. І врешті-решт саме ця безмежна гра особисто мене завжди поглинає і заохочує до подальшої роботи. Ну, але щодо практичних і технічних моментів, то треба визнати, що багато українських перекладачів від білоруської були самоуками. Це теж певна тенденція і нікуди не подінеться. Але... То у нас не було своєї такої школи перекладів. Ну, очевидно, наскільки мені вдалося простежити якісь особливості цього діалогу, але принаймні зі свого боку обіцяю в подальшому вдосконалювати якісь знання і принаймні привносити якісь нові імена. Зараз же, шановне товариство, якщо комусь стане цікаво,
заохочую усіх познайомитися докладніше з творчістю Влади Ланкевича. Мені здається, це нове ім'я, яке співвідносне з поколінням 2010-ників сьогодні, але це ще й зірка білоруського арт-року, я вірю, білоруський арт-рок. Гурт «Тонкі ходи», який у їхніх музичних чартах, так, у білоруських музичних чартах здобуває певні... Це справді реалії, справді реалії. Нам справді є багато в чому, що зважити, врахувати, можливо, в нашому культурному діалозі. Але ці імена, мабуть, могли б привабити викладачів в подальшому. Отже, щиро дякую. Наступна грамота пані Олені Балерію за переклад збірки поезії «Роль давно». Немає її? Це, знову ж таки, грамота людини, за теж знають, знаходиться у Львові. Пані Наталії Шимон за переклад місцеї. Приїхала ось. Ага. Я взагалі не люблю. Скажіть нам, будь ласка, відмітили дуже нестандартний вибір авторів? Чому вам захотілося саме оці тексти, ці авторів? Чесно кажучи, я просто шукала в інтернеті якісь тексти, есе, які б мені просто сподобалися, які б мені захотілося перекласти. І так от випадково їх знайшла. Ну, а вибір виявився дуже вдалим. Дякую. Дякую. Ну і тепер я маю надягнути окуляри. Це важливий момент. У нас є два непідписаних конверти двох наших переможців.